щоби була добра. Добрі мої друзі, чи чули сте на ньюзі? Може буде чули, може буде гарно, а може трошки гарно. Як дощ, як сніг дістанемо, то weatherman заб'ємо. Ой-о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 й. Is it good weather? You can do the weather song? Ви б мали дуже великий успіх, я впевнена. Якби ви тільки почали давати цю weather report в такому дусі, як ви сказали, то всі б дивилися на програму і кликали всіх. Дивіться, дивіться.